Доброго вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. Головні розпорядники бюджетних коштів звітували сьогодні про виконання бюджету за 2017 рік. Найбільше профінансували освітян, медиків та соцпрацівників. Скільки витратили бюджетних коштів у місті, дізнавалась Наталя Приходько. Великий звіт у мерії. Головні розпорядники бюджетних коштів Миколаївської міської ради сьогодні відзвітували про те, як вони витрачали у 2017 році гроші з міської скарбниці. Робили це публічно. На заході запросили усіх бажаючих. Також велась онлайн-трансляція наживо. Розпочав звіт департамент фінансів. Так, минулого року до міської скарбниці надійшло майже 4 мільярда 180 мільйонів гривень. Корзина доходів міського бюджету наповнена на 52,3% за рахунок податків, зборів та інших неподаткових платежів, що формують загальний фонд. Потім до слова запросили департамент праці та соцзахисту населення. Його очільник Сергій Бондаренко відзвітував. Пріоритетний напрямок у роботі – це соціальний захист атовців. Також говорили про житлові субсидії. У 2017 році їх отримали 67 тисяч миколаївських родин. Основні завдання, які вирішує служба департаменту, це перш за все виконання державних програм, далі обласні програми і наша міська програма «Соціальний захист», на виконання якої передбачено було в минулому році 117 мільйонів гривень. Чи не найбільше протягом години тривав звіт освітян. Олена Зав'ялова, заступник начальника профільного відомства, повідомила, фінансування минулого року збільшилося. Додатково дали 345 мільйонів гривень. Протягом 2017 року сформовано бюджет галузі, обсяг якого із внесеними змінами на кінець року склав 1 мільярд 131 мільйон 167 тисяч гривень. Витратили кошти на харчування дітей, на медикаменти, ремонт та оздоблювальні роботи. Після доповіді жваве обговорення викликали наведені цифри. В вашому отчеті прозвучала для мене удивительна цифра, що на питання дітей було потрачено 203 мільйони гривень. На одній з останніх бюджетних комісій, тоді ще начальник управління, говорив про те, що питання дітей в школах і садах стоїло місту 78 мільйонів. Скажіть, будь ласка, откуда з'явилися ці 120? Значит, по поводу питания я приношу свои извинения, я очень волнуюсь, я действительно ошиблась. 53 миллиона 928 тысяч гривен. Я ошиблась. Після звітували управління культури, департамент житлово-комунального господарства, управління спорту та адміністрації районів. Всього 21 установа. Тривав публічний звіт протягом 8 годин. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко змагається за нову, вже медійну нагороду. Журнал «Космополітен» висунув кандидатуру спортсмена на щорічну премію за номінацією «Чоловік року». Серед суперників миколаївця – співак «Монатік» та журналіст Володимир Остапчук. Переможці обиратимуть за результатами інтернет-голосування. Підтримати свого фаворита можна на офіційному сайті видання. Імена лауреатів стануть відомими наприкінці травня. Нагадаємо, цього року Олександр Абраменко виборов золоту медаль на зимовій олімпіаді в Пхьончхані. Для збірної України на цих змаганнях його нагорода стала першою та єдиною. На сході країни ворог продовжує порушувати режим тиші. Минулої доби незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь по українських укріпленнях. Основна кількість обстрілів пролунала в першій половині дня. На Луганському напрямку окупанти застосували міномети калібру 82 мм, гранатомети та стрілецьку зброю неподалік Щастя. З 82-мм мінометів і великокаліберних кулеметів противник вів вогонь поблизу Троїцького. На Донецькому напрямку ворог обстріляв захисників Новотроїцького з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Унаслідок ворожого вогню зазнав поранення один військовослужбовець сил антитерористичної операції. В художньому музеї імені Василя Верещагіна з допомогою пензля і фарби змагались чоловіки та жінки. Хто переміг, дізнавалася Олена Міщенко. Це вже друга виставка в рамках проєкту «Диптих арт». Організатори розповідають, після минулої виставки, де змагались чорно-біле та кольорове в мистецтві, над новою темою роздумували недовго.
Решили удивить, как всегда, тематикой, чтобы это не было банально. Перед 8 марта мы решили немножко создать интригу и узнать, кто же у нас более, я не скажу, талантливый, чья тематика картин более интересна зрителю сегодня. Мужчины со своими прекрасными портретами, пейзажами или женщины с прекрасными натюрмортами. На виставці представлено 120 робіт 28 художників з усієї області. Зал умовно поділили на частини. Чоловіча завішана здебільшого жіночими портретами. Але, за словами митців, вони не тільки зображують прекрасну половину людства. Жінки їх надихають. Як, наприклад, художника зі Снігурівки Юрія Літвінова. Для жінки рисував, від душі повністю. Вона мене попросила, а я вже кажу, ти тільки головне не напрягай, а потихоньку, ну і в общем нарисував. Тут теж для неї водопади. Жінки ж вирішили звичайними техніками живопису себе не обмежувати. Та й писати, виявляється, можна не лише пензлями. Лариса Кришталь показала майстер-клас малювання праскою, а точніше розігрітим кольоровим воском. Техніка давня, енкаустика. Это случайное занятие, как бы подарили на день рождения в очередной раз утюг, и я решила его не по прямому назначению попробовать. И вот что у меня получилось. Легкое, да, потому что здесь не обязательно надо выводить тончайшие линии. Здесь общая площадь, как бы задал фигуру, и все, чтобы люди как бы догадывались, что вот это свечечка. На думку мистецтвознавців, і чоловіки з портретами та пейзажами, і жінки з квітковими натюрмортами якраз на часі. Проект, який якраз в точку попадає сьогодні, тому що, мабуть, от ворвалась весна з цією виставкою к нам, і вже все буде тепло, хорошо. Дійсно, ти хочеш побачити душу жінок і душу чоловіків. І здивувало те, що чоловіки сьогодні дуже демонстрували свою любов до жінок. Вони показували портрети жінок. Хто переміг, чоловіки чи жінки, визначило голосування. Кращими стали сьогодні за 2 дні до 8 березня чоловіки. На думку і організаторів, і учасників виставки, протистояння умовне. У проєкті «Диптих арт» виграв в першу чергу глядач. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наприкінці березня в Миколаєві відбудеться чемпіонат України з жіночого футболу. В змаганнях братимуть участь спортсменки віком до 15 років в першій лізі сезону 2018-го. Змагання триватимуть з 26 до 30 березня, а вже зараз в будинку футболу відбулось жеребкування. 12 команд поділили на 4 групи. Вони зіграють по одному матчу між собою. Кращі команди з груп вийдуть до півфіналу і продовжать боротьбу за перепустки до вищої ліги. Всі інші команди розіграють підсумкові місця в чемпіонаті. Отже, 12 колективів будуть розподілені на 4 групи, по 3 команди в кожній, де переможці будуть грати відповідно за перше-четверте місця. І команди, які посядуть друге місце, будуть грати за п'яте-восьме місце. І команди, які займуть третє місце, будуть грати з 9 по 12 місця. І яскраві квіти розфарбували сіру буденність. В Миколаєві в галереї на Спаській запанувала весна. Там відкрилась виставка декоративних рослин. Понад 300 видів різноманітних фіалок – від великих до зовсім мініатюрних. Вибір для миколаївських колекціонерів широкий. На виставці містяни могли побачити як минулорічні сорти, так і нові. Окрім того, колекціонери розповіли, що зовсім незабаром для поціновувачів цих квітів виведуть новий сорт. Оранжевої фіалки не існує. Жовтий, зелений, розовий, красний – різних відтінків з різними фентезі, з горошками, з рюшиками. Очень много всего, но вот оранжевых пока еще нет. Люди уже спрашивают, все мечтали о желтой фиалке, сейчас очень много уже представлено желтоцветковых растений, уже довольно много в селекции получилось. Оранжевых пока еще нет, ждем. Серед відвідувачів Марина Дроздовська придбала нову квітку. Розповідає, фіалками захоплюється вже 10 років і завжди прислухається до порад колекціонерів, які беруть участь в таких виставках. Очень хороші дівчатки, колектив очень хороший, приємно з ними спілкуватися, вони завжди дають совети цінні, які допомагають. Якщо по інтернету заказувати, наприклад, то неізвісно, що к тобі прийде і як воно зацвіте. А тут є можливість подивитися, яке воно, і вибрати, оцінити, потрібно, не потрібно, є таке, немає такого.
Окрім величезного вибору фіалок, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Колекціонер Сергій Слободянюк розповідає, часу зустрічає людей, які не знають, як правильно доглядати за цими рослинами. Всі кактуси дуже красиві. Нові сорта або старі сорта, головне не це. Головне те, що як виростити кактус, щоб він був красивим. Для цього потрібно дуже багато сонця літом і мінімальний полив зимою. Зимою їх не поливають, вони сплять. Виставка триватиме до 8 березня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На даний час це всі новини. Наступний інформаційний блок чекайте в нашому ефірі вже о 19:00. Тоді розповім набагато більше.